Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Шість соток». З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Колись до цього, як в нас з'явився нинішній сад, в якому ми проводимо переважно більшість зйомок, в нас була інша ділянка. Чудова ділянка в селі. Довга, вузька. І вона дозволяла нам тримати город. І це були найкращі дні нашого життя, коли ми сиділи на крутому високому бережку річки Ірпінь, дивилися на наші огірочки, помідорчики, картопельку, кукурудзочку, бурячки і раділи життю. Ми їх вирощували, ми їх споживали, і це була радість. Але потім доля склалася так, що того саду в нас вже немає і є нинішній, де більша частина території присвячена саду декоративному з квітами і лише маленька його частина зайнята плодовими деревами, а на город місця не лишилося зовсім. Нам дуже бракує свіжих овочів, нам бракує цієї роботи. І от минулого року ми підгледіли в сусіда, який він вирощує овочі в ящиках. І ми вирішили, що якщо може Вітя, то зможемо і ми. І ми вирішили зробити ці ящики. Перша думка була поїхати до магазину будівельних матеріалів і купити дошки там. Але потім, гуляючи з нашою собакою, чоловік помітив, що хтось викинув на смітник піддони. У нас в селі ведеться будівництво, і піддонів цих дуже багато, чимало. Можна сказати, просто греблюгати. І от ми звернулися до власників, спитали, чи можна ці піддони взяти. Вони нам дозволили ласкаво. Ми підібрали піддони, привезли, чоловік їх розібрав і вже встиг зробити декілька ящиків. Як він це робить? Як можна заощадити на такі прості речі, як дошки? І як з піддонів зробити ящик, в якому можна вирощувати овочі, він зараз вам детально розповість. Я передаю слово своєму коханому. Слухайте, дивіться, переймайте досвід. Доброго дня! Я хочу розповісти, як з підсобних матеріалів зробити корисну річ – дерев'яний ящик для вирощування городини. Переді мною, вірніше поруч мене, такий використаний будівельний піддон. Він зроблений з неякісної деревини, напевне, обрізна дошка 3-го чи 4-го сорту. І зазвичай будівельники після використання такого піддону або спалюють його, або виносять за межі будівельного майданчика, щоб не захаращувати його. Ось декілька таких піддонів будівельники поруч з нами винесли на вулицю. Я запитав у них дозволу і забрав. Зазвичай ці піддони повторно не використовують. Їх навіть не приймають у пунктах, які збирають так звані європіддони, які виготовляють з більш якісної дошки, більш товстої, струганої і так далі. Чим мене привабила ідея зробити цей виріб з такого піддону? Скажу так, я переслідував декілька цілей. По-перше, використовуючи такий піддон, ми зберігаємо зелені насадження. Якщо б я пішов у магазин і купив нові дошки, це б означало, що якесь дерево потрібно було зрізати. Таким чином, використання такого піддону вносить хоч невеличку краплину в збереження лісів нашої країни. Далі. Повторне використання цієї сировини також дозволяє нам зберігати енергетичні ресурси. Тому що зрізати дерево, розпиляти його, висушити, доставити в магазин – це все енергоресурси. А коли ми повторно використовуємо цю деревину, а не спалюємо її, це означає, що ми теж невеличку частину вносимо в боротьбу з глобальним потеплінням нашої планети. І останнє по порядку, але не останнє по значенню, використання цього піддону дозволяє заощаджувати ваші кошти. З чого почати? Ось перед нами цей піддон, який зроблений з неструганих дошок товщиною
2 сантиметри довжиною, 1 метр, шириною десь 10 сантиметрів. Зробити дерев'яний ящик з такого піддону досить просто. Ось так. Зробили ящик. Ну, звичайно, насправді ця процедура не така проста. Потрібно докласти певних зусиль, час і певні інструменти, щоб виготовити з цього піддону такий ящик. Що нам для цього буде потрібно? Два інструменти. Ось такий цвяходер та молоток. Я користувався зазвичай одним молотком, який має цвяходер. Молоток-цвяходер. Тільки в тому випадку, коли було потрібно прикласти більше зусилля, я користувався цим цвяходером, який має більший важіль. Перша операція, яку потрібно виконати, це розібрати піддон. Здається, це дуже просто. Але коли я почав це робити, дошки почали тріщати, і мій перший досвід з першим піддоном призвів до того, що майже половина дошок перетворилася в отакі цурки, які, звичайно, не годяться для виготовлення ящика. Тобто, здавалося, що моя ідея зайшла в глухий кут. Але по мірі того, як я розбирав перший піддон, з'явився і певний досвід. В чому він полягав? Полягає він в наступному, що розбирати такий піддон потрібно в певній послідовності. Якщо ви хочете його розібрати таким чином, щоб менше поколоти дошок. Починати потрібно з нижнього шару дошок, з дна. І починати потрібно не поспішаючи, не прикладаючи надмірних зусиль. Коли ви будете відчувати, що під дією зусиль, яке ви з допомогою цвяходера застосовується, дошка тріщить, переходьте до наступного цвяха. Якщо і це не допомагає, беріть молоток і починайте відбивати дошку. Це менш травматична для неї процедура. По мірі того, як ви будете розбирати піддони, у вас буде накопичуватись досвід, і все менше і менше браку буде йти на відходи. Після того, як ви зняли в даному випадку оці три нижні дошки, приступайте до того, щоб відокремити за допомогою цвяходера оці вставочки, шматки деревини, вирізані з великого брусу. Це робиться досить легко, і навіть якщо вони поколються, це не зашкодить нашому процесу. Оце другий процес. Відбиваємо ці бруски, і у нас залишається тільки верхня частина з дошок, збитих між собою. Тоді ми відкладаємо отой великий цвяходер, беремо молоток і просто вибиваємо ці гвіздки. Така процедура зазвичай не приводить до того, щоб наші дошки кололися. Вибиваємо, а потім, коли вибили, акуратно виймаємо ці гвіздки. Таким чином і розбирається цей піддон. Після того, як ми розібрали ящик на дошки, переходимо до процедури безпосереднього збирання самого ящика. Для цього нам знадобиться 11 дошок довжиною 1 метр, отаких, які ми здобули з того піддону, та приблизно 1 метр отакого дерев'яного брусу розміром десь 50 на 25 міліметрів. Починаємо з бокових стінок. Які інструменти нам знадобляться для цього? По-перше, це пилка, щоб відрізати брус та дошки.
Далі шуруповерт, щоб скріпляти дошки з брусками і між собою за допомогою саморізів. Я використовував саморізи по дереву довжиною приблизно 2 товщини дошки. В даному випадку це саморізи довжиною 40 мм. Ну, ще потрібна буде рулетка і кутник для того, щоб наші кути були прямокутні. Починаємо, як я вже казав, з бокових стінок. Ось уже зібрана бокова стінка. Вона складається з 3-метрових дощок, які ми викладаємо паралельно одна одній. Встановлюємо відповідний кут. Далі беремо, відрізаємо від отакого бруска шматок десь приблизно 25 сантиметрів. На одну стінку йде 2 таких брусочка. Викладаємо його на відстані товщини дошки від краю дошок і на такій же відстані товщини дошки від нижнього краю. Це потрібно для того, щоб коли ми будемо стикувати наші стінки, вони якраз підходили впритул до цього бруска, який є конструктивним зв'язуючим елементом. Збирається дуже просто за допомогою шурупокруту. Після того, як ми виставили дошки, виставили брусочок. Ось таким чином. 3 саморізи з одного боку, 3 з іншого боку. І наша одна бокова стінка готова. Головне правильно виставити брусочки. Збираємо 2 бокові стінки ідентичні. Ось вони. Після того, як ми зібрали ці 2 бокові стінки, переходимо до дна ящика. Воно майже ідентичне боковим стінкам, відрізняється тільки довжиною. Оця довжина дна на 2 товщини дошки менше, ніж бокові стінки. Пояснюю, чому це так. Якщо подивитися на дно, ось, то ви бачите, що воно входить між стінками, добре видно. І тому його довжина менше, ось одна товщина дошки, і знизу теж ще одна товщина дошки. В даному випадку 2 сантиметри плюс 2 сантиметри – це 4 сантиметри. Тому насправді я робив його не на 4 сантиметри коротшим, а на 4,5 сантиметри коротшим. Чому? Тому що дошки ці, вони не калібровані в цьому піддоні. Вони мають певну розбіжність, як по товщині, так і по ширині. Тому що, напевно, наше дно входило в зібраний ящик, от його довжина робиться довжина бокової стінки мінус 2 товщини дошки і мінус ще запас 5 мм. Ось таким чином робиться оце дно, і воно ще відрізняється тим від бокових стінок, що, як бачите, воно зібрано з 3 дошок за допомогою 2 відрізків, зроблених з тих же самих дошок. Коли у вас є якісь відходи, коли ви розбираєте піддон, то поколоті, наприклад, то звідси можна вирізати такі шматки і з допомогою їх збирати це дно. Оці шматки дошок в даному випадку служать як опора для ящика. Ящик буде стояти на дні, і оці дошки будуть як ніжки.
Крім того, що вони служать для того, щоб зібрати наше дно, вони ще будуть служити для того, щоб між підлогою та дном ящика був певний повітряний простір. І щоб ящик наш безпосередньо не стояв на підлозі. Тому що під час поливу ґрунту, який буде знаходитись всередині ящика, вода буде просочуватись, витікати. І коли б не було оцих ніжок, то ящик всією своєю площиною стояв би у тій волозі, що збиралися під дном ящика. І це призводило до збільшеного гниття деревини, тобто там би заводився грибок і так далі. Тому от такі невеличкі ніжки робиться в ящику. Оце у нас ми зібрали дві стінки і дно. Після того, як ми зібрали дві стінки і дно, переходимо до коротких бокових стінок ящика. Ось вони вже в мене зібрані. Я їх зібрав з відрізків тих же дошок. Ширина бокової стінки. Ширина бокової стінки в точності дорівнює, якщо подивитися уважно на ящик, ширині дна. Тобто, якщо ви зібрали дно, то ви берете рулетку, вимірюєте його і потім з дошки нарізаєте 6 отаких шматків. 3 шматки на одну маленьку бокову стінку і ще 3 шматки на іншу бокову стінку. В даному випадку ширина дна 28,5 см. Тобто я з допомогою пилки нарізав 6 шматків дошок 28,5 см. І з допомогою отаких невеличких планочек зібрав ці бокові стіночки. Їх треба відступати від краю таким чином, щоб вони не впиралися в оці кутові елементи. Ось вони, бачите, вони трошки віддалені від краю. Оце залежить від розміру вашого оцього кутового елементу. Ось ми таким чином зібрали раз, два, три, чотири, п'ять конструкційних елементів ящика. Можна збирати ящик? Як я це робив? По-перше, брав бокові стінки і встановлював їх паралельно одна одній. Ну, в даному випадку я використовував оцю лавочку. Встановлював одну дошку, поряд встановлював іншу дошку і між ними клав коротку бокову стінку. Далі за допомогою шурупокрута, ну, вирівнював, звичайно, щоб у мене все було по розміру. І далі з допомогою шурупокрута вкручував, прикручував оці короткі бокові стіночки до от того кутового елементу, зробленого з товстого бруска. Ну, я закрутив 4, просто насправді потрібно в кожну дошку по 2 саморізи. Я просто показую ідею, як це робиться. Потім таким же чином прикручуємо третю стінку, перевертаємо нашу заготовочку. Ось, вставляємо дно. Ось воно, якщо ви правильно все зробили, туди прекрасно підходить. І збираємо наш ящик. Ось він готовий. Залишилось тільки цей ящик пофарбувати, наповнити землею і вирощувати городину. Хай вона росте у вас добра і смачна. Дякую. Я сподіваюся, що мій невеличкий досвід згодиться вам. До побачення.
Дякую.